Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події середи, 12 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. На Хмельниччині очікують сніг та слабку хуртовину. Від сьогодні в області прогнозують хмарну погоду вночі без опадів, вдень невеликий сніг, на дорогах ожеледиться. Про це нам телефоном повідомила завідувач сектору метеопрогнозів Хмельницького центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, температура повітря вночі коливатиметься від 2 до 7 градусів морозу, вдень – від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла. Ввечері 12-го та впродовж доби 13 грудня переміщення на Україну активного циклону з Чорного моря зумовить ускладнення погодних умов на Хмельниччині. Сніг та мокрий сніг, слабка хуртовина, приріст снігового покриву, на дорогах ожеледиться та місцями снігові замети, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби від 4 градусів морозу до 1 градуса тепла. 14-16 грудня опади послабнуть. Температура повітря вночі поступово знизиться до 3-8 градусів морозу, денна суттєво не зміниться. Три бронзові нагороди здобули спортсмени Хмельниччини на чемпіонаті України з панкратіону, повідомляє тренер Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо» Дмитро Павлюк. Змагання відбувалися в Одеській області, в місті Южне, де в числі 400 учасників виступали п'ятеро спортсменів з Хмельницького та Кам'янця-Подільського. Кам'янчанин Максим Тимчук став бронзовим призером у двох розділах панкратіону – «Традішн» та «Фул». Хмельничанин Вадим Польовий посів третє місце у греплінгу. За словами Дмитра Павлюка, результати могли б бути і кращими. Я розраховую на більший результат, який буде краще. Ну, маємо те, що маємо, але ми будемо так робити, щоб в майбутньому був набагато кращий результат на змаганнях. Можливо, психологічно якась був аспект, можливо, не знаю. Ну, в одного травма трапилася Вадима в першій сутички в ММА, в розділі фул. В нього була травма плеча, і він вже знявся. Олександру Сапіташу не хватило буквально 2-3 бала до другого місця, до призового. Ну, я не знаю. Ну, будемо працювати, будемо всі помилки виправляти і здобувати кращі результати на змаганнях. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося п'ятеро дітей – три хлопчики та дві дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 300 грамів, найменша – 2 кілограми 800 грамів. За ніч, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на території обслуговування відомства надзвичайних подій не було. На автодорогах Житомир-Чернівці та Стрий-Знам'янка патрульні виявили двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод на цих автошляхах не трапилось. У Хмельницькому поліцейські нетверезих за кермом не виявили, не фіксували й дорожньо-транспортних пригод. За ніч службу 102 в обласному центрі викликали 41 раз. За словами прес-секретаря, містяни скаржилися на порушення тиші, розпиття спиртного в недозволених місцях та сімейні конфлікти. Порушень правил дорожнього руху у Хмельницькому патрульні зафіксували 45. Серед них перетин перехрест на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені безпеки та неувімкнені показчики повороту при зміні руху. Сьогодні у Хмельницькому обласному палаці творчості дітей та юнацтва о 14-й годині розпочнуться всеукраїнські змагання з історико-технічного стендового моделювання серед школярів. Головний суддя конкурсу виставки, майстер спорту міжнародного класу судномоделювання, хмельничанин Юрій Гаркавенко повідомляє, 65 учасників з 13 команд представлять на суд журі 230 моделей суден, танків, ракет, артилерії. Хмельницьку область представлятимуть дві команди – збірна області та команда обласного палацу творчості дітей та юнацтва. На цьому ми з вами прощаємося, але рівно на півгодини.